Цю тему не тільки продовжимо обговорювати з нашою наступною гостею. Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України. Зараз доєднується до нашого ефіру. Пані Ольга, я вас вітаю. Слава Україні! Доброго вечора, героям слава! Пані Ольга, отже, НАТО і ЄС підписали спільну декларацію про співпрацю. А що це підписання означає для нас? Ну, перше, треба зазначити, що це вже третя декларація про взаємодію цих організацій, але, звичайно, на тлі повномасштабної війни вона найбільш змістовна. Власне, це вперше, коли такі дві великі організації домовились і про взаємодію з усього спектру не лише не військових, але і військових безпекових викликів. Мова йде про військову допомогу Україні, мобілізацію фінансів для цих цілей, захист елементів критичної інфраструктури, військову мобільність. Це ті питання, над якими ЄС і НАТО працюють спільно. Більше того, важливо звернути увагу, що як в ЄС є члени, держави-члени, які не входять до складу НАТО, так і в НАТО є держави-члени, які не входять до складу ЄС. І ця декларація передбачає взаємодію з усім колом держав, що виходить, охоплює весь європейський континент і основну частину трансатлантичного простору. Для України, власне, це ще один майданчик для координації зусиль, адже ми сьогодні говоримо про загострення ситуації на фронті, зростання агресивних акцій Російської Федерації. Президент і вся урядова команда проводить перемовини щодо збільшення військової допомоги, тому, власне, координація зусиль між сама партнерами сприяє досягненню цієї мети, враховуючи те, що 20 січня відбудеться засідання у форматі Рамштайн, де будуть обговорюватись нові потреби у військовій допомозі. Для нас це позитивний сигнал, і ми сподіваємося, що наші заклики по тим напрямкам військової допомоги, яка є сьогодні критичною на фронті, буде почута. Ще один дуже важливий політичний майданчик, який має відбутися і відбудеться, я впевнений, 3 лютого в Києві. Це саміт Україна-ЄС. Власне, скажіть, наскільки важливо, що ця зустріч буде відбуватися саме в українській столиці в такий складний час? І які головні тези будуть звучати на цьому зібранні? Я хочу також звернути увагу, що саме лідери ЄС, це президентка Європейської комісії, президент Європейської ради, були з числа перших лідерів, які прибули в Україну з початку повномасштабної війни вже в березні 2022 року. Їх візитів було дуже багато. Це такий дуже потужний сигнал підтримки України, того, що весь Європейський Союз стоїть поряд з нами. Для нас цей саміт, який відбувається саме в Києві, означає, що на тлі, знову ж таки, зростаючих загроз Російської Федерації військових, це не лякає наших лідерів, вони готові приїжджати і збільшувати свою допомогу, але більш важливим є те, що це буде перше політичне закріплення наших результатів після отримання статусу кандидата, прогресу по 7 політичним рекомендаціям. Ми також будемо обговорювати питання переходу до переговорного процесу, часових рамків, рамок і алгоритмів початку перемовин. Пані Ольга, з 1 січня Швейцарія починає головувати в Раді Європейського Союзу. Наскільки от у Швеції є політична воля для того, щоб Україну наближати ближче до Європейського Союзу? Дякую. Дійсно, Швеція вже почала своє головування. Ми, скажімо так, як такі гарні політичні друзі з Європейським Союзом, вже розуміємо і пропрацьовуємо нашу політичну взаємодію на роки вперед, на місяці вперед. Ми почали працювати зі Швецією ще задовго до початку головування, спільно сформували пріоритети головування. Сьогодні бачимо, що шведський уряд їх просуває вперше. В чергу мова йде про те, що навесні буде зроблена оцінка політичного прогресу по 7 рекомендаціях. Саме Швеція налаштована суттєво посилити санкційний тиск на Російську Федерацію, забезпечити безперешкодне виділення України всіх траншів в рамках програми макрофінансової допомоги. Ми також розраховуємо, що Швеція сприяє збільшенню фінансування військової допомоги, яка сьогодні вже
сягає кількох мільярдів євро, виділених Європейським Союзом. А щодо от зеленої трансформації, власне, про неї говорив президент Володимир Зеленський, як про завдання на наступний рік. В цьому от зацікавлені наші міжнародні партнери. А які кроки вже для цього зроблені? Ну, насправді, дуже важливим був сам фізичний візит в Україну віце-президента Тіммерманса. Це одна з таких найпотужніших політичних фігур в Європі і дуже впливовий політик на рівні Європейського Союзу. В свій час він координує політики зеленого курсу в ЄС. В свій час, як урядовець до початку повномасштабної війни, активно просувала цей порядок денний. І, власне, його візит був першим обговоренням майбутнього відновлення України на основі зеленої енергетики, зелених технологій. Ми знову структуруємо наш діалог. Особливу увагу ми приділили тому, що саме кліматична екологічна політика буде найважчою частиною переговорів, адже дуже велика кількість правил, обмежень сьогодні функціонує в Європейському Союзі щодо кліматичної політики. І очевидно, що в умовах війни і в рамках післявоєнного відновлення ми зможемо з одного відновлювати економіку, формувати конкурентоспроможність на ринку і відповідати найвищим стандартам. Нам потрібен перехідний період, тому ми говорили про те, як відстоювати, скажімо так, можливості, інтереси українських національних компаній, національних виробників, як залучати зелені інвестиції в Україну з тим, щоб ми могли якнайшвидше відповідати європейським стандартам, але при цьому зберігати свою конкурентоспроможність і власне і національні інтереси. Дуже важливим меседжем також було те, що без України досягнення кліматично-нейтральної Європи неможливо. Для нас це дуже важливий сигнал. І фактично його візит і така дискусія говорить про те, що перемога дуже скоро, і ми вже готуємося до неї і забезпечимо швидке відновлення країни на основі прогресивних технологій. Важливо, що ми обговорювали якраз зелену енергетику не в контексті кліматичної політики, а в контексті саме енергетичної безпеки. Власне, нові виклики, які формуються сьогодні на полі бою в Україні за результатами ракетних обстрілів і масової руйнації критичної інфраструктури, спонукають нас до інновацій, до запровадження нових технологій, нових підходів. Ми про це говорили, і це буде ключовою горизонтальною позицією у всіх питаннях, пов'язаних з відновленням нашої держави після війни. І ще щодо європейських стандартів. От за минулий рік наш парламент ухвалив понад 70 законів на виконання угоди про асоціацію. Чи завершений цей процес? Чи ще треба приймати якісь закони? Тільки, будь ласка, коротко, у нас залишилася буквально хвилинка. Все, що стосується наших зобов'язань в рамках партнерства, ми виконали, але це лише початок. Предступні перемовини передбачатимуть ухвалення сотень і сотень законопроєктів. Протягом цього місяця Європейська комісія представить перший зріз нашої відповідності європейським стандартам. Ми почнемо підготовку до переговорів. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Це була Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України.